були там, на щастя, вижили. Просто на щастя, бо воно вижили просто, що обрали інше місце, інший поверх на ліжку. Навіть це дуже впливало на кінечний результат. Російська Федерація вчинила дуже підступно, дуже підло, без честі, без гідності. Я не знаю, навіть з тваринами так не можна робити. Там було 193 моїх побратима. Всі 193 – це бійці на той момент полку, зараз бригади Азов, котрі пройшли бої в Маріуполі, котрі пройшли саме бомбардування на своєму заводі «Азовсталь». Це різні види страху і тому подібне. І коли люди, полонені, бійці, просто відпочивали вночі в спеку. Було спекотніше, ніж зараз, набагато спекотніше. Це Донецька область, там завжди спекотніше. Просто взяли і підірвали людей, котрі сплять. Саме підірвали. А після територія цього бараку була зачинена, і добре, що люди змогли виламати решітки, а то ще більше було б загиблих. Наступний етап цієї ночі – це було просто 4-6 годин. Там час не можна було ніяк рахувати, та й ніхто не рахував. Чекали евакуації. Люди просто лежали собі на асфальті, у кого були тяжкі травми, просто лежали і вмирали. У кого були більш слабкіші травми, чекали евакуації до госпіталю. Допустили медиків за декілька годин, години дві, може три, не пам'ятаю по часу скільки. Але у медиків майже не було ніякого, не операційної, нічого. Кому змогли надати допомогу, надали, а іншим не надали. І ще саме з цього, що запам'яталося, це старший від ДНР, котрий стояв за парканом, а вони ніхто не заходили на територію, там, де були поранені бійці, там була стрільба повітря, ніби ми намагаємось бігти, але там фізично майже ніхто бігти не міг. Це було тупо. Просто людина дивилася і раділа. Раділа от щиро поглядом, типу, класно, класно. Так і було заплановано. От і все. І...